Чернігові від середи 29 травня для усунення аварій на магістральній тепловій мережі комунальним підприємством «Теплокомуненерго» перекриваються дві ділянки вулиць у центрі міста. А саме поблизу Коцюбинського, 76, цілодобово на 3 тижні до 21 червня та на Хлібопекарській, 34 до 10 червня. Відповідний дозвіл на обмеження руху автотранспорту погодили на засіданні виконавчого комітету. Також із 8 ранку 1 червня до 20 години 3 перекритою буде вулиця Олексія Синюка від Михайла Грушевського до Київської. Там ремонтні роботи виконуватиме АТП 2528.